Руски, вони як падаль, знаєш, вони харчуються мертвячиною, тобто те, що вже зігнило, те, що взагалі, ну, типу, придумане, фальшиве, і воно вже не діє. Навіть в читанках дітям ліпили ті портрети Сталіна і Леніна, і я показувала мамі, питала, а хто то такі, що тут за дядьки? І вона так повернулася до тата і сказала, нарешті прийшов цей час, що наші діти, це так прекрасно, не знають, хто це такі. Для мене це ключова теза, насправді, соборності, що немає лівобережних, немає правобережних. Є просто українці, які творять свою історію, і для них найважливіше берегти свою землю, розуміти свою землю, розуміти її кордони. Прикинь, якби Іван Мазепа жив, він би на Патреоні, певно, все донатив. З вами, як завжди, культурна тривога. І з вами Марта Дармограй та Оля Лозинська. Поговоримо трошки про прекрасні речі. Прекрасні та речі. Про культурні пам'ятки. І пам'ятники, які валять. Які треба валити. Так. І які, в принципі, традиційно валимо. Які, в принципі, потрібні і важливі для нашої культури. І що з тим всім робити, що ми думаємо, треба ті пам'ятники, не треба ті пам'ятники. Що робити з радянським спадком і взагалі як так відбувається, що в нас дуже багато пам'ятників, які потрібно звалити, потрібно поставити. І я згадаю на початку, що 8 грудня 2013 року відбувся так званий ленінопад, тобто початок того, що з початком Революції Гідності ми почали, українці, масово валити пам'ятники Леніну. Хоча для нас, хто на заході країни живе, взагалі пам'ятники Леніну – це якась екзотика. Ну, тобто, я не пам'ятаю, щоб я колись бачила пам'ятник Леніну, але я пам'ятаю один момент з мого дитинства, коли ми їхали з мамою в Крим відпочивати. То ми вийшли десь там Джанкої, чи, ну, можливо, я помиляюсь, можливо, якесь інше місто, типу Херсону, там на початку 2000-х років. І це було так дивно, типу, бачити Леніна, пам'ятаєш, у нас якась там фотографія дурнувата є, де ми копіюємо чи пародіюємо. Та, там пам'ятаєш, моя мама стала так само. Тобто це був такий, знаєш, ну, типу, така насмішка. Тобто, ну, але я думаю, що ми тоді ще, ну, не дуже усвідомлювали, що це такий спадок, з яким треба попрацювати. А я, власне, пам'ятаю, ну, швидше такий спогад, що ми колись гуляли біля оперного з батьками, і я щось про той фонтан, типу, питала, чи говорили, там ж різні були, там була клумба. Бо тоді, коли я була маленька, точно там була клумба ще. І це і мама з татом теж розказували, то там, по-моєму, стояв у нас пам'ятник чи Леніну, чи Сталіну, то познати кому з тих русських. Так, так, стояв. І це єдиний, в принципі, такий спогад про Західну Україну, де я могла би, напевно, бачити саме як пам'ятники, але радянських символів нас по Львову теж більш, ніж достатньо. І зараз вже, може, так око, ну, більше кидається. А раніше, знаєш, ніби воно там то й було, якось так. Але бачиш, як цікаво, що завжди умовно ця культура стає пропагандою, і чому, власне, тільки окуповується територія України колись, то зразу ставили ці пам'ятники там великим діячам, чи імперським, чи радянським. Цікаво, знаєш, з огляду, що не те, що в генічеську буквально сьогодні, вчора, орки почали монтувати пам'ятник Леніну, чи то новий, чи щось. Ти уявляєш? Тобто, наскільки має бути бідна, скупа взагалі ця цивілізація російська, що вони прийшли і що вони зробили, не мають що нового, вони керуються тими старими поняттями про, ну, про свою взагалі ну, і я знаю, що я думаю, що вони, в них є хіба просто розуміння, що це хтось великий для їхньої культури, але вони дупля не дають, знаєш, хто це, що він робив, які злочини і як винищував населення. Просто ужас якийсь. Я, до речі, пам'ятаю, що я навіть не знала, хто такий Ленін і Сталін в свій час, що я прийшла. Я пам'ятаю, прекрасні то, були часи. Так, я пам'ятаю то, як зараз, що я знайшла якусь стару читанку, знаєш, там в коробці, яка мала йти на розпал вже. І я прийшла до мами з татом з тою читанкою і показую, знаєш, там в читанці були реально, навіть в читанках дітям ліпили ті портрети Сталіна і Леніна, і я показувала мамі, питала, а хто то такі, що тут за дядьки? Я пам'ятаю ще досі, як мама, через що я це запам'ятала, бо мама був такий здивований вираз обличчя, вона так повернулася до тата і сказала, нарешті прийшов цей час, що наші діти, це так прекрасно, не знають, хто це такі. Я сподіваюся, що наші діти взагалі не будуть знати, хто це такі, хоча насправді треба, щоб вони знали, просто з правильними акцентами історичним. 100%. Я думала, що ми поговоримо про це в кінці, але так розмова пішла, що
ну, я як роздумувала, чи треті пам'ятники, чи знищуємо, повністю розбиваємо, так як вони зараз падають об асфальт, прекрасне це видовище, чи що з ними робити. І я згадала, що у Львові є музей «Територія терору», де, власне, зібрані всі ці компоненти совєтського, сталінського, комуністичних режимів. І я подумала про те, що це можна використати як джерела, які потрібні, щоб ми там з нащадками от приходили і розуміли, пояснювали, яку небезпеку становив цей режим для України, яке оце тоталітарне мислення і нацистська парадигма мала наслідки. Що це важливо в сенсі як історичного спадку може слугувати, зібрати їх в одному музеї і розповідати так, історію. Нацистська, комуністична, взагалі все, що стосується терору, тобто розуміти, що... Бачиш, ми багато що в чому програли, що не дужали в світі цю тезу, що комунізм дорівнює нацизму, і що комунізм має бути так само заборонений всіма своїми атрибутами в світі. Ну, тобто, якби, можливо, це зараз би на такому світовому рівні було... тобто заборонено, то було б якось, не було б тих дурних дискусій, треба, не треба. Ти знаєш, що коли пам'ятник Леніну валили в Києві, це ще було там перед 13-м роком, а в 2009-му його намагалися звалити. І в той час партія «Наша Україна», якщо пам'ятаєш таку партію... Ющенко, так. Так. Бджоли гудуть. Так, вони назвали пошкодження пам'ятника Леніну актом національного відчаю. І мені здається, що тепер, через там більш ніж 10 років, це не вже не національний вічі, а це національної злості. От просто викидати всю червону заразу, вона нафіг нікому не потрібна. І окрім пам'ятників великим вождям, так званим вождям і так званих великих, є ще насправді дуже багато пам'ятників, які стосуються культурних діячів. От, наприклад, Тернопіль і цей Пушкін, чи щось такого типу. І це дійсно так цікаво побачити, що, ну, чого вони взагалі там були. Ну, є регіони, наприклад, в Одесі. Це ще можна якось обґрунтувати логічно. Там бував Пушкін, типу його прихильники завалили йому цей пам'ятник, типу, як знак поваги і любові до свого того поета, назвемо його так. А на заході України це, власне, було пов'язане з тим, що в Україні в 19 столітті був сильний москофільський рух, який, власне, пропагував оці ідеї єдності культурної з Росією, і згодом і політичної. Так звані великі ліберали. І, коротше, вони обстоювали цю ідею національно-культурної єдності, і вони пропагували те, щоб оці пам'ятники тут стояли. Вони, коли переселялися на Закарпаття, до речі, то вони там пропагували і як підкладали ці їхні культурні книжки про цих діячів, і, відповідно, люди почали тим більше цікавитись і вважали, що це дійсно щось таке, знаєш, гідне, культурне, постаті, і що це нічим не загрожує. Ну і відповідно ці пам'ятники отак виливалися і ставилися, так вони з'явилися в нас. То я собі думаю, ми стільки років, ці пам'ятники, от вони стояли, ніхто не задумався, але їх обслуговували, тобто за ними дивилися, знаєш, не закидали їх, їх підмальовували до Великодня і до всіх праздників, і що ніхто з тим нічого не робив і не задумався, що воно... Ну, якби не до нас, це не наша культура. Я думаю, що задумувались і дискусії були, але, знаєш, воно було або не на часі, або давайте не розпалювати якогось там конфлікту, або вважайте, бо Путін нападе. Так от вже Путін напав, все найгірше сталося, відбувається, так що давайте все ж таки будемо дочищати свою країну і свою... О, я собі що згадала? Колись Ліна Костенко, здається, в Києво-Могилянці мала лекцію таку для студентів на 1 вересня, і ця лекція називається «Культурна аура нації», і ще видання «День» навіть таку маленьку брошурку, ну, таку книжечку з цим спічем вона видала. Вони видали. І вона пояснює, що культурна аура нації, я, можливо, трошки іншими словами, але так по-простому, що кожна нація, кожен народ, відповідно, має свої імена, і ці імена і здобутки, і там праці тих культурних діячів, вони створюють отаку от культурну ауру. Тобто, коли ми говоримо про Німеччину, ми можемо говорити умовно про Бетховена, ми можемо говорити про Гьоте, коли ми говоримо про Францію, ми можемо говорити теж багато французьких імен згадувати, різні, ну, тобто, все, що стосується Франції і її
чи будь-якої країни, і її, власне, культура і її мистецтво. 100%. Це, мабуть, схоже з сталінськими часами в тому, що в них було прописано в культурній ідеології, знаєш, визначити якогось одного маленького вождя, таку першу постать, я це назвала маленького аналога Сталіна в різних галузях, і в культурних в першу чергу. І, відповідно, коли ті постаті визначалися оці точкою великі, то от їх і пропагували, так і несли, вклинювали в інші культури. Так, і ще, що важливо, що вони робили другосортними інші народи чи інші республіки. І от це ти говориш, що Пушкіна десь там поставили. А от, знаєш, в Києві на Рейтерській є дім, де жив Лисенко. І я буквально тиждень тому гуляла Києвом і бачила, що там дійсно це дошка меморіальна, де пише, що з такого року по такий рік жив Лисенко. І саме тут видатний український композитор зустрівся з геніальним російським композитором Чайковським. Буде. Розумієш, так? Тобто, що ти таке применшення нас навіть в цьому контексті, що тут жив Лисенко, просто напишіть тут. Видатний український. Там. Ну, та він тут жив, все, окей. Але... Я мусиш ще приписатися та російська шваль. Але знаєш, я собі згадала теж паралельно, що, до прикладу, у Львові на кожному будинку, де перебував Іван Франко, сказано, що тут перебував Іван Франко. Ну, в багатьох випадках це є дуже доречно, бо десь він був у в'язниці, десь він жив, а в нього є чудовий музей, про який ми згадували. Але, знаєш, деколи ми можемо теж, що забагато, ну, типу, переважаємо кількістю, ніж якістю. Я от за те, щоб робити якісно менше речей, але дуже, типу, ну, поглиблювати їхню цінність. Я от колись, до речі, не розуміла оцих меморіальних дошок на будинках, насправді, як дитина в школі. От щось якось, знаєш, воно для мене було не так сучасно на мій погляд. І я взагалі не розуміла, на що то люди ставлять. Але потім у нас було завдання з географією, ми мали обходити, знаєш, в кожного було чи по 10 штук, треба було відфоткати, типу, і описати, що там відбувалося. І я якось тоді і проникла з цією ідеєю, бо, в принципі, було цікаво, де у Львові що відбувалося, де там підписання вічного миру, де там ще щось, хто там жив з культурних діячів. Тобто це було, ну, цікаво, пізнавально, скажімо так. Так, і в нас зараз є такий момент, коли ми, знаєш, аналізуємо, що в нас є, чого ми позбуваємося, а саме основне, чого ми ще не зробили. Якщо по меморіальних дошках, то я собі згадую, в Києві Роліт, це є, як це, дім робітників літератури, чи якось воно так називається. І на цьому, в цьому домі, власне, жили дуже багато знакових українських культурних діячів. Жив Ілля Тушинський, жив і Бажан, і Малишко, дуже багато різних поетів, музикантів і так далі. І цей дім, це історичний, дійсно, дім. Там творилася неймовірна культура, і взагалі було таке середовище, яке теж завжди переживало терор, вони боялися, тому що за ними приходили. Але... До речі, є дуже гарна лекція Віри Агеєвої, яка досліджує там ці наші 20-ті і наступні покоління і дисидентів, і так далі. І там просто дуже багато меморіальних дошок. І вони такий разнобой. Тобто вони дуже різні, вони якось одне на одне. І це добре, що вони є, але чи не пора нам би зробити щось таке єдине, єдиноцільне, якісне, правильне? А ти про це говориш, і я згадала про наш меморіальний комплекс, присвячений героям Майдану у Львові. І я думаю, що це от дуже вдалий приклад і на майбутнє. В якому плані? В тому, що це публічний простір. І та, це така західна тенденція. Але в чому суть? Що ти можеш там проводити час, ти приходиш туди з сім'єю, в тебе там є облаштований, ну, гарне місце, лавочки, і ти можеш так і ознайомлюватися з культурою, тобто доторкатись до неї потрошки. Ну, тобі не обов'язково там, знаєш, як в людей часто асоціюється, та, щось таке нудне, щось таке серйозне, ніби там як музеї або щось подібне. А це щось таке легше, сучасне, до чого ти можеш доторкнутися, почитати імена, сказати, показати діткам з маленького пояснити, що це таке. І це в якійсь такій, знаєш, формі якось воно легше йде. І, можливо, за цим теж наше майбутнє. Ми будемо продовжувати, знаєш, таку
з публічними просторами цю роль. Та, взагалі, публічні простори – це, ну, взагалі, архітектура, скульптура, архітектура, вони мають бути в контексті міста чи, там, ну, чи села. Вони мають працювати ніби на цей простір, і ти маєш в ньому бути як частиною цього всього комплексу. І я собі згадую про те, що в Києві досі не добудували меморіал Небесній Сотні. І знаєш, чому я про це згадую? Тому що ця сакральна, абсолютно вулиця Інститутська колись, вона зараз досі є в тому стані, як і практично 8 років тому, де просто накладені, ну, фотографії зробили на табличках, та є певні місця, де, ну, де вказано, кого вбили. І дуже така моторошна вулиця, але це вулиця обов'язкова, як... Не знаю, як певне, ти приїжджаєш в Київ, ти мусиш, мені здається, туди піти, щоб зрозуміти, що життя іде, але тут відбувалися речі, без яких ми не можемо жити просто про далі. Про колективну пам'ять, як частину досвіду, це дуже важливо на майбутнє. Так, і усвідомлювати. Ну, і для теперішнього, до речі, бо ми там тільки про майбутнє, знаєш. Так, але про що я? І там, далі, де є театр, величезне місце, де має бути меморіал, але воно досі чи то розкопане, чи то там щось будується, і це вже дуже багато років. І я просто подумала про те, що окей, хай воно будується, хай воно буде якісно зроблено, можливо, пізніше, можливо, ну, це дійсно довгий період, це треба затвердити конкурс і так далі, це треба все збудувати. Але паралельно, коли є Інститутська зі всіма іменами, хто загинув на Майдані, коли будується меморіал, на тому мості, який іде від Глобуса і до палацу, там знімала кліп Дорофєєва, якщо я не помиляюся. І от мене досі так, це питання. Скандал. Це, причому тут, ну, знаєш, скандал так мусив бути, але, ну, як з цього сакралізованого місця могли допустити тільки те, щоб там, в принципі, щось зробити. У мене досі це питання. Я радію, що багато поп-зірок зараз українізувалися, і вони зрозуміли, що до чого, знаєш, вони не, що вони нарешті не політичні, вони не політики. Але от ми щось тут упустили. Ми ніби допустили до такого, що це могло відбутися. Ну, це був... Ну, тут швидше для мене упущення місцевої влади, тому що вони 100% мусили подавати заявку на проведення зйомок кліпу, і або вони не вказували конкретно якось, ну, типу, що саме от там, от такий от кліп, про це то, або не вчитувалися ті, хто, знаєш, дозвіл давав ці документи. Mm-hmm. От і все. Та, і якщо так згадуємо про Київ і про пам'ятники, пам'ятки, особливо, що стосується, знаєш, такий стиль типу ампіру, це ще воно так, тобто все таке велике, народне. Це ще так, ніби ще з наполеонівських часів, коли все було дуже масове, воно мало бути дуже величне, і архітектура, чи масові зібрання, оці хори, спільні. Ну, як вже робити. Так, вже як робити, щоб всі були залучені в це все. То от Хрещатик, він такий дуже, знаєш, ампіричний, там теж є ці сталінські ампіричні форми в будівлях. І якщо так далі йти до Європейської площі, якщо не помиляюся, філармонії національної, там ж є ця арка, яка називається Арка Дружби. Народів. Народів, так. І вона дуже звична для ока людей, які живуть в Києві, і навіть для мене, я обожнюю це місце біля арки. Але разом з тим, я ненавиджу цю скульптуру, я ненавиджу цю, там щось дається до Переяславської ради, тобто цей момент братської, типу, згоди називатися нібито братським. Ну, ти розумієш, це така легенда, та, про те, що наш Богданчик з кимось там домовлявся і домовився. Ну, але сам факт, типу, що на такому помітному місці існує досі ця арка. І от питання, типу, як вона буде виглядати після цієї війни? Тому що от мати, ця батьківщина мати, вона вже якось інтегрована. Вона реально як захисниця. Так, так. Вона дивиться на своїх ворогів, які все одно проступають з лівого берега, так, до центру. І вона, типу, і це вже таке усвідомлення, що це... Ну, для мене зараз це як символ захисту якийсь більше. Так, бачиш, воно інтегрувалося з часом. Так. А знаєш, але то ж пробували вже ту арку Дружби народів, щось з нею зробити. То ж були навіть якісь фотки, мені здається, що то навіть правильно, знаєш, як вона розколола. Mm-hmm. Типу. А це ще так на арці Дружби народів. Так само вона так, типу, пустила, ну, ніби такий розкол зробила. Ні, то таке домалювали. Просто, ну, само собою, що цю скульптуру треба, ну, тих чоловіків, там, знаєш, який там чоловік, такий робітник, і якийсь там козак, і там то.
розумієш. Мені здається, він може існувати, крім того, там теж такий публічний доволі простір, просто от розколоти, знаєш, і якраз це було би класним символом, і там доставити якусь позначку, що це була пропаганда, і, власне, чому ми не братські народи? Ну, власне, от те, що дає культура, це можливість рефлексувати і приходити до якогось певного вектору. Що ми з тим робимо? Що ми будемо робити? Як нам взагалі з цим бути? І, ну, як нам позбуватися? І що з тим робити? І чого ми стільки років не звертали? Я просто зараз реально це аналізую, думаю, чого ми стільки років не звертали на це увагу? От ці символи були посеред нас, знаєш, і ми якось навіть не думали про те, що це спадок режиму, який теж нас гвалтував у різних сенсах. Але є такі речі, які теж ми не можемо оминути. До прикладу, для того, щоб валити, окей, валити потрібно, особливо імперські якісь речі там, чи от, власне, що стосується тоталітарних режимів. Але деколи вже почали валити, пам'ятаєш, оцей океан, якщо я не помиляюсь, чи на будинку океан, тобто це така була мозаїка так, на, у Львові. І йдеться про те, що потрібно ще зробити зріз і аналіз того, що є цінно. Тому що навіть в ті часи, і це нормально, працювали хороші митці, які, які теж творили якийсь культурний продукт українці. Ці мозаїки – це є величезний культурний спадок. До речі, дуже велика заслуга кожної людини, яка пише різні звернення. Петиції. Та, 100%. Оце був цей закон про декомунізацію, до речі. Закон про декомунізацію аж в 2016 році ми його прийняли. І то там стільки нюансів, бо я пам'ятаю, що коли я ще працювала в Львівській обласній державній адміністрації, то до нас, власне, надходило дуже багато звернень, що там в регіоні, в Стрию, в Буську, там десь на кладовищі, ще десь там є, знаєш, оці символи, радянська символіка, що просимо демонтувати в такому отроді. І ніби, я пишаюсь тими людьми, але я пам'ятаю, що там були дуже великі юридичні нюанси з тим законом, що багато чого не вважалось і не підпадало під цю декомунізацію, знаєш, бо там, де зірочки не вистачало, а там просто безсерпата зірка, там ще щось, тобто там були нюанси. Слухай, тільки рік тому оцей меморіал біля... На Стрийський, угу. Так, там, де там меморіал. Боже, я не можу знайти, що це таке було. Зняла, і я забула просто. Щось там, як це, не вічне. Що ж то таке? То не вічний вогонь, але вічний вогонь зараз то щось там демонтують. Так. Але йде мова про те, що там, де Стрийський парк. Монумент слави. Монумент слави. Оля, це називалося, Оля, монумент слави, як ми щойно прогуглили. Та й слава Богу, що ми вже забули. Ми говорили про те, що міська влада має за це відповідати. І я вважаю, що дійсно в кожному місці має бути дуже конкретна позиція власне влади, тому що в нас влада дуже часто відходила принаймні від вподобань більшості мешканців. А більшість мешканців могла мати зовсім інші настрої, розумієш? Тобто не то, що вони диктують вектор, от люди, треба це зробити, треба зняти, треба декомунізувати, потрібно. Просто це, це звичні речі, ми рухаємося далі, ростемо як нація, взагалі як суспільство далі, нам просто треба цього позбутися. Ні, це не на часі, я не люблю слово на часі. Але те, що ти говориш, то я якраз подумала про те, що в розрізі історії, справді в історії це дуже маленький відрізок часу, от прийшов від періоду там Сталіна і так далі, що ми якраз проживаємо логічно свої моменти дорослішання і росту. Що це все природньо, відбувається. І воно, ми би хотіли зараз, коли я це говорю, щоб воно відбувалося швидше, бо я така, чому там ті пам'ятники досі стоять. Але люди якось, жили, ще то покоління живе, яке. І в нас взагалі комуністична партія до якого року існувала в Україні. Це правда. Але разом з тим маємо розуміти, що українці, вони були в різних умовах побуті, в родинних традиціях, дуже багато, немає такої однорідності певної. Тому зараз це момент, коли ми можемо, будувати і творити якусь певну соборність. Для мене це ключова теза, насправді, соборності, що немає лівобережних, немає правобережних, немає є просто українці, які творять свою історію, і для них найважливіше, вони цінність їх як людей, це, власне,
берегти свою землю, розуміти свою землю, розуміти її кордони і розуміти, що вони хочуть тут жити, народжувати, творити, будувати. І це дуже важливо. Тобто... І шанувати своє. Я ще, до речі, згадала, який для мене був шок, коли ми з тобою поїхали в Одесу, який то там теж 16-й, якийсь, напевно, рік, чи навіть чи 15-й. Ну, одним словом, і ми їхали тим потягом. І ми їдемо, і ми стали в Жмеринці, там довга зупинка, здається, що Жмеринка. Їли вареники. Та які, Оля, які вареники? Жмеринка, в мене асоціація з варениками, тому що там підбігають бабусі, і вони продають завжди вареники. Це ж то є культурний феномен, розумієш? Ти про ті вареники, а для мене було шоком, чи то я перед тим не звертала уваги, чи я вже спала в тій Жмеринці. Ми під'їжджаємо до тої Жмеринки, а там стоїть пам'ятник Леніну на вокзалі. Боже, я бачила тільки вареники. Ну, з українськими варениками нічого не стає в порівнянні. Але я була шокована, що там через станцію вже далі, на кожній станції, був пам'ятник от якомусь радянському діятелю тому. Так, ти знаєш, от як говорити про росіян, що вони, їхня армія, це армія, от я просто колись згадувала Станіслава Лема і його спогади, це армія, яка гвалтує і сере. Так само і Росія сама по собі, от вона сере, розумієш, тими своїми та дурними, насправді. Але я зараз розумію, наскільки це про історичну прив'язку, знаєш, от вони понасирали якої тими пам'ятниками. Але вони понасирали тими пам'ятниками, і ніби воно як внушалося тобі, знаєш, що ви все рівно десь пов'язані тою історією, бо в тебе ж тут пам'ятники ті стоять, знаєш, якась дить просто. Та, ну, бачиш, це таке системне, мені здається, виховання і постійні меседжі про те, що ці міфи, які складені про Україну і складені про так звані братські народи і загалом все, що стосується наших так званої дружби, воно виховувалося поколіннями і закладалося правильно. І тому зараз той час, коли треба ламати, рубати, і деколи це дуже боляче, особливо, можливо, для старшого покоління, або для покоління, яке, або просто для людей, які виросли під іншими, умовах, але тим не менше ми повинні це робити, тому що коли як не зараз. Але добре, що ми органічно відмовляємося вже від того, звичайно, що жахливо, що в таких подіях, але руски, вони як падаль, яка просто харчується мертвятиною, тим, що вже зігнило, тим, що фальшиве, тим, що неправдиве. І це неможливо тривати вічно. Тобто вони самі себе пожирають, розумієш? Немає ніякої еволюції в них тому, нема, розвитку. Ну, в них взагалі нема героїв, але хочу сказати, що в них нема і новітніх якихось героїв, і нема, знаєш, нема кому пам'ятники більше ставити. Так, направду. От ми за 30 років, в нас пам'ятники, є поколі... вулиці, нових героїв. Звісно, нас є люди. Сумними обставинами, але... Але разом з тим в нас є люди. Люди, які чогось досягли. Люди, які віддали життя за свою країну. Люди, які не боялися йти за свою країну. Великі науковці, перепрошую. Науковці, діячі, музиканти, художники, науковці. Боже, герої України. Герої України. У нас музиканти, до речі, теж вважаються героєм України. Знаєш, що Мирослав Скорик, композитор, він має... Герой України? Так, герой України. І коли ти виконуєш його музику, чи коли він був живий, ти завжди говориш спочатку «Герой України». Бо це для мене так. Правильно, це означає, що людина зробила величезний вклад для держави. Скільки спортсменів, скільки всього. 100%. І просто про що йдеться, що ми беремо ці імена і ми використовуємо їхні імена як певні свої, маркери, те, що ми нове, те, що відбувається зараз і те, що ми формуємо. І дуже добре, коли є можливість мистецтва, особливо в скульптурі, в архітектурі, скульптурі, робити щось неоднозначне, мається на увазі вільне, тому що мистецтво, воно є вільне. І добре, що в нас існують ці суперечки. Я якраз хотіла сказати, що я така рада, що в нас існують оці речі в Фейсбуці і в житті, щодо того, які пам'ятники красиві, некрасиві, треба, не треба. Зрада, не зрада. Чого два пам'ятники Зунер у Львові? До речі. Зато які? Так, згадати, що... То великий період, а що? Згадати, що в минулому році бідолашний Франк Савер Моцарт, син Моцарта. Та, але бачиш, яка гарна історія, що тепер практично кожен, хто чув про те, що поставили пам'ятник молодшому сину Моцарта, знає про те, що молодший син Моцарта... Як, що в нього взагалі були був сини. Син, який прожив 30 років в Галичині і безпосередньо у Львові, і спричинився до того, що професійна музична культура, вона якось відкрилася і вона функціонувала. Тобто, що на
основі його діянь створило дуже багато чого у Львові. І це прекрасно, тому що Моцарт, саме прізвище і династія Моцартів, то це, ну, це символ класичної музики. Ну, чуєш, династія, там дідо, тато, син, знаєш, династія. А ми говоримо все про то, а я чогось згадала, знаєш, про який пам'ятник? Мазуху, недалеко від площі Ринок. І думаю, його знають всі, біля нього фоткаються. Оце, це боги маркетингу, в принципі, придумали. Ти знаєш, я нещодавно говорила, власне, про Мазуха з одною коліжанкою з Бучі. І вона мені розповідала, що каже, я дуже хочу, власне, там до Львова знову поїхати. І ми почали говорити про різні пам'ятки і про Мазуха. І так от, якщо ви раптом не читали Леопольда фон Захер Мазуха, того, хто, власне, в літературі відкрив це поняття мазухізму, то я дуже раджу вам, він вважається австрійським письменником, який народився у Львові, німецькомовним, прочитати його твори, зокрема, ну, «Венера в хутрі» – це класика світової літератури, але є ще супер один класний твір, який називається «Дон Жуан з Коломиї». Я його просто обожнюю. Дон Жуан з Коломиї, який написав Мазух, той самий Мазух, який стоїть, ну, пам'ятник якому стоїть на Сербській, здається, у Львові. Чи не заслужив цей чоловік, який так багато писав про мазохізм і жінок, які його шмагають на пам'ятник? Ну та, ну та його трошки ще більше осексуалізували, скажімо так, але насправді непоганий був чоловік. І, до речі, якщо це стосується таких, ну, не знаю, чи правильно сказати, суперечливих фігур, то це можна використати як класний чи піар-хіт, чи промоцію для пам'ятників чи якихось скульптур історичних діячів. Це ж набагато цікавіше, ніж, знаєш, якісь сухі класичні штуки. Так, і бачиш, ми в тому зараз, ну, в тому вже суспільстві, коли пам'ятник для нас відіграє не просто як посил влади, так, ну, якихось таке, ну, влада і найвища там культура, тобто якісь діячі, а це також пам'ятник як скульптури, як мистецтво, для того, щоб подумати, порефлексувати, він тобі не має подобатися. Я взагалі вважаю, що мистецтво – це не є функція мистецтва задовільняти твої естетичні потреби. Ти можеш собі штори додому купити, які тобі подобаються, і зробити, ну, декор такий, який тобі подобається. Але мистецтво виконує абсолютно іншу функцію. Воно має насамперед виконувати функцію, коли людина просто розвивається, рефлексує, думає, росте, аналізує. Навіть має, може, викликати якусь, знаєш, емоцію, поклик до суперечки. Таку. Так, вона має давати різні тобі, ну, поживу, знаєш, для розуму. Вона тобі має провокувати. От може зараз саме той час, коли мистецтво у повній мірі, зокрема в Україні, воно може провокувати. Ясно, що зараз в часі війни мистецтво, воно теж має або чорне і біле, і воно стає, ну, типу, рупором війни, відповідно, засобом для перемоги. Тому що воно вже потім не має сенсу, якщо ти, ну, якщо ти можеш програти. Розумієш? Тобто тут теж використовується мистецтво як засіб, не то щоб пропаганди в нашому випадку, але тим не менше... Історичної пам'яті, так само, в першу чергу. І мені здається, що ці дискусії якраз, знаєш, в нас виродять це розуміння і бачення, як ми це далі будемо робити. Тому що зараз теж і сперечалися з тими пам'ятниками Зунру, тільки що не було, знаєш. Чи треба такі, чи не такі. Чи, типу, чому що ми вважаємо красивим. От є ще та проблема, що там, знаєш, поняття соцреалізму і є поняття, коли все дуже так, як воно, от людину, якщо робити скульптуру там, чи погруддя, от воно має обов'язково от бути виліплено саме таким. Ну. Знаєш, що мені це перегукується, то, що ти говориш, з тим, що ми говорили перед тим, що от поставили ми Шевченка в рамочку під вишиваночку, і от ми отак і йдемо з тим. Ну, і так само тут, що в нас обов'язково скульптура, та якщо от про діячів, мусить відображати 100% його вигляд і все, і не інакше. А це може бути творче переосмислення, це ж цікавіше навіть. Це цікавіше дітям, не знаю, показати. Я вже з тими дітьми, так якби в мене вони є. Якщо що, в мене їх нема, але я думаю за то покоління майбутнє теж, і за нас теперішніх. Так, ну і можливо, з часом просто відійде та потреба там будувати на кожному місці от саме пам'ятник, отакий реалістичний. О, реалістичний. Я не люблю будь
що реалістичне. Тобто воно, ну, воно вже дуже примітивне, якщо воно просто реалістичне, якщо це знаєш. Але це та про епохи, знаєш, це теж відображення різних історичних епох, і що в той час було, ну, як в знаєш, як в художній майстерності, там, сюрреалізм і так далі, класика якась там, що воно відображає дух епохи, то може в нашому дусі епохи. Так, ну так, але все абсолютно правильно. Якщо ми говоримо про класицизм, про Австро-Угорську імперію з одним центром у Відні, та, і цей центр був, а ми вже там як Львів, як вже як провінція, але все одно ми в контексті всі, допустимо, так, Австро-Угорщини, і класицизм, як сама дуба, це, власне, відтворення порядку, вертикалі, це відтворення того, що все підпорядковується Відню, що ти сьогодні у Львові можеш сісти на потяг і через день там вийти, ну, у Відні чи далі, де простягується імперія. Це завжди вертикаль. І якщо ти дивишся на архітектуру, то вона вся дуже строга і канонічна, і правильна, тому що класика – це є правильність форм. А якщо ти дивишся в музику, ти відкриєш, тут є найбільше, от що можна говорити про епоху класицизму, це є симфонії. То ти дивишся, як воно все впорядковано. І от мистецтво, воно завжди відзеркалення, розумієш? Відзеркалення того побуту і того, що відбувається в суспільстві. Зокрема, ти кажеш про класицизм, і говорю про імперію і її вертикаль строгу. А далі вже, знаєш, починаються там різні епохи, різні війни, різні революції, і, ну, виходять на головний план зовсім інші речі і так далі. Ти думаєш, як воно має бути, що держава от вкладає кошти для того, щоб постійно відбувався якийсь мистецький двіж? Чи держава повинна якось це навпаки, ну, не оцензурювати, але типу робити якісь певні запити? Чи митці самі мають щось робити? Чи митці самі повинні щось робити? Але з яким тоді ресурсом? Я думаю, знаєш, що це як зараз такий спільний фронт. Ти бачиш, що Мінкульт і УКФ, причому дві найбільші так, ну, інституції, які сприяють розвитку культури, і зрештою є просто, ну, центральними, постійно піддаються критиці і дуже справедливі з боку інших митців і просто українців за те, що їхня візуальна подача, особливо в соцмережах, їхні логотипи, нова візуалізація, айдентика просто української культури, що вона дуже слабка. Я заходжу просто на кожен пост Мінкульту, і всі пишуть, у вас що, просто залишився, ну, у вас немає людей зараз на роботі, чи нема. Ну, але разом з тим УКФ сказав, що там буде багато грошей віддавати на лише типу, на допомогу на армії. І це теж спричинило величезну дискусію. І дуже справедливо, чому ми зараз маємо віддавати все, ну, тобто, чому культура має залишитися без нічого. Але от цікаво, от держава, от кожен для себе має подумати, мені здається. І що ти мені скажеш? Цікаво. Вона повинна запити робити, от яке її мистецтво потрібне. Навіть після перемоги, як вона повинна діяти? Яку функцію вона тоді буде виконувати для культури? Як промоутер, як продюсер, як людина, знаєш, яка просто дає гроші, а ви робіть? Мені здається, це про культурну політику, що це важливо. Тобто, недаремно є міністерства, цілі департаменти, які за це відповідають. Але вони теж не завжди, бачиш, справляються, от як, наприклад, з тою айдентикою. Ну, але вони мають 100%. Знаєш, як у це приходять розпорядження про обов'язкове вшанування певних днів, і там люди мусять скласти програму і відправити її в Київ. Так само тут має бути на це та якби політична воля, щоб це відбувалось, і що це важливо для нас, для України і для кожного українця. А культурні діячі теж, ну, знаєш, я не уявляю то, що вони такі сидять і такі... Ну, там ми чекаємо, поки щось спуститься зверху. Тобто, це спільна робота. От я пригадую, як це було приблизно в Лода, що, знаєш, це так якби на деякі штуки і Лода шукає, там оголошує якийсь там конкурс або запрошує митців і до дискусії в тому числі, і громадськість. І так само діячі пропонують, давайте зробимо отаке, або в мене є отака от ідея, дайте гроші. Ну, і мені ще здається найважливіше, що культура не може зароджуватися в кулуарах і в кабінетах Мінкульту чи будь-якого провладної. Ну, вона має творитися безпосередньо всередині країни, в середовищах і так далі.
Я думаю, мені так здається, що повинно бути величезне фінансування і вливання в культурні середовища, на проекти і так далі, але якомога менше, ну, менше дистанції, дистанціюватися і просто дати волю тому мистецтву прорости, і що воно постійно-постійно підживлювати. Тому тут на перший план виходять меценати. Взагалі, якщо правильна така система, де великі підприємства чи люди всередині країни, які мають гроші, і оцей культурний збір, якщо б була така система, яка дає податки на культуру, це б взагалі врятувало би всіх. А мені ще здається, знаєш, мені дуже хочеться, бо навіть так, як ти це говориш, ми ніби як відокремлюємо там політичні інституції так окремо далеко від народу. А мені би хотілося, щоб це було настільки близько, щоб вони відчували ці віяння і потребу часу. І відповідно це велика було не бюрократія, дуже велика бюрократія, мені здається. Але ну, фінансування це завжди буде бюрократія. Але оце це важливість, це те, що і держава робила, і я впевнена і думаю, що мусить ще більше продовжувати. Я тебе розумію, але тут величезний ризик і те, що воно буде так, як було і до війни. Нам треба дуже сильно переглянути політику фінансування культури, на що дається, і взагалі всі ці програми і так далі, щоб ну, що це має бути дуже якісно тепер, це має бути просвітлення якісне, це має бути подача. І ти бачиш, що великі фестивалі в Україні, чи будь-які класні ініціативи, це зазвичай приватні ініціативи, які вже потім безпосередньо шукають ресурси, ну, фінансування, фінансування, спонсорів і так далі. А знаєш, тут просто можна розділити. Ну, типу, культура – це ж доволі широке поняття. От є щось, в чому держава має мати точну політику зацікавлення, виділяти кошти і пхатися туди, і пропагувати навіть це. Тобто це якісь там визначені дати, які ми мусимо пам'ятати, знати, і на які мусять відбуватися заходи. Ну, це історична пам'ять, це не творення культури. Це про оце. А творення культури – це вже має бути... Ну, може, як знаєш, програмні конкурси на виділення грошей. Тобто митці мають дати запит на це, податися, так якби. Ну, проект, ну, я тепер розумію. Місія держави в цьому вже буде фінансувати це чим побільше. Так, в тому є сенс, і так воно десь приблизно і працювало. Я собі, знаєш, згадала, що два особливі улюблені мої оркестри в Україні, вони мають, а це, зокрема, це Інсоль Львів, і це New Era Orchestra в Києві, вони мають таку систему, що вони мають багато друзів, друзів оркестру, чи, ну, типу, друзів, які допомагають, умовно так називається, друзі, тобто організація, чи люди безпосередньо, чи родини, які мають можливість підтримувати фінансово і медійно, і на якісь окремі проекти. І це дуже класна історія. Тобто, коли круті колективи, вони шукають можливості фінансування, вони шукають гранти для себе, вони шукають просто... Але я думаю, що ну, серйозно це має робити також держава, просто вливати шалені гроші для зарплат і для того, щоб люди на своєму місці в культурній площині, їм просто було комфортно. Знаєш? Просто комфортно. А прикинь, якби Іван Мазепа жив, то він би, напевно, був ще тим. Він би на Патреоні, певно, все донатив, бо то був багатий і славний чоловік, якраз, власне, меценат великих культурних починів і побудови України. І він багато, ну, і розбудував, і фінансував, і образотворче мистецтво. Там навіть йому, знаєш, виділяли роль, що це така мазепинська доба, вона створила свій стиль. І він ж був великим, ну, там, прихильником шарів там в Європі. І це він вів оце таке українське бароко до нас. Ну, можна говорити і так, але разом з тим, типу, це така прекрасна доба, коли, особливо під час того, коли був Іван Мазепа, напевно, мій герой України номер один, ну, типу, в контексті всієї нашої історії, тому що це, по-перше, дуже розумний чоловік, який дуже прошарював, що до чого, і який був надзвичайно щедрим, він просто вмів правильно, як ти говориш, донатити, відкривати освітні заклади, бути меценатом і разом з тим навіть збирати ну, народну творчість. І він був, і там і канти співав, і, ну, і кажу, записував CD. Видавався на вінілі. Касетку перемотував собі, став на запис. Ну, я думаю, якщо би Іван Мазепа донатив, то Роман Шухевич був би тим, хто би створював контент. А я подумала промоутером.
Я думаю, що продюсером. В нього була оця його фама, якщо я не помиляюсь, рекламна кампанія. Та не тільки він взагалі така людина був дуже, дуже цікава. Але я думаю, що якщо ми говоримо про Патреон, то це було би, це був би підприємець, який би створював контент 100%. Він би ще писав такі злобні, знаєш, листівки для ЗСУ. Так от, хотілося б сказати, що будьте новими Романами Шухевичами, Іванами Мазепи, а хочу сказати, що ні, будьте новими собою і виховуйте українцями, виховуйте, плекайте це в собі і підтримуємо один одного. Ми мусимо, знаєш, це теж як про культуру посеред один одного, про підтримку один одного і про те, що кожен з нас будує ту Україну і ту культуру. І майте холодні голови і гарячі серця. Любимо вас. Слава Україні! Героям слава, чмоки в дві українські щоки і до нових зустрічей!